Да, там как бы надо бодюшку. Да, там как бы надо бодюшку. Ходят. Он утонет. Иди отсюда. Куда ты идешь? Ты утонешь. Он утонет. Иди отсюда. Куда ты идешь? Ты утонешь. Надо бодюшку. Потрібно, щоб міжнародні організації, такі як Червоний Хрест, негайно долучилися до рятувальної операції та допомогли людям саме на окупованій частині Херсонщини. Кожна загибла людина там – це вирок. Вирок наявній міжнародній архітектурі, міжнародним організаціям, які розучилися рятувати життя. Якщо зараз міжнародні організації немає в зоні Іди отсюда. цієї Куди катастрофи, ти йдеш? значить Ти її утонеш. взагалі немає. Значить, вона недієздатна. Всі відповідні звернення України нашого уряду є.